це найбільший на пафосніший спортивний клуб Калуша. Як ствердять його власники, він ще є й найбільшим на Прикарпатті. Тут я можу поплавати, підкачати м'язи. Тому ми інспектуємо спортивний клуб «Акваторія». Ходімо. Добрий день. Добрий. Це інспектор міста 1+1. Вітаю. Ми хочемо проінспектувати ваш спортивний клуб. Зараз зачекайте. Зараз. Нам потрібен хтось з адміністрації, так? Богдана Ігорівна, заступник директора. А, Богдана Ігорівна, доброго дня. Володимир, мене звати. Ну що, ходімо на інспекцію? Добре. Подивимось. Давайте, почнемо з басейну. Треба одягнути 7 бахілів. Добре, у нас є бахіли. Ви стараєтеся пірнати в басейн. Ну, сподіваюся, якщо там чиста водичка. Тоді вам потрібен купальний костюм, шапочка і все необхідне. Шапочка? У вас всі купаються в шапочках? Так. Ну, це ми ще перевіримо. Ходіть. Ось подивіться, який тут ремонт. В принципі, скільки років назад відкрився цей комплекс? 2 роки? Новенький. В травні минуло 2 роки. Ага. Ось сам басейн, а ось чоловіча роздягалка. Ні, спочатку йдемо в роздягалку. Так. Перше те, що ти зустрічаєш в роздягальні, те, що перед відвідуванням басейну, ну, обов'язково треба прийняти душ з милою губкою без купального костюму. Перевіримо, чи справді тут стежать за дотриманням цих правил. Я переодягнуся, але я не буду митися. Подивимося, як на це відреагують в самому басейні. Доки я перевдягався, мої агенти влаштували в басейні провокацію, аби перевірити, як швидко тут реагують рятувальники. На жаль, у подібних закладах нещасні випадки не рідкість. Нещодавно в басейні одного з київських спортивних клубів потонув чоловік. Тож без перебільшення, від пильності рятувальників може залежати життя відвідувачів. Спочатку агенти вдавали закохану пару. Несподівано Андрій робить спробу нібито втопити Ярину. Але рятувальник навіть не зрушив з місця. Тоді Андрій зробив ще одну спробу втопити дівчину. І знову рятувальник проігнорував небезпечну ситуацію. Схоже, експеримент потрібно терміново зупиняти, бо так і до нещасного випадку може дійти. Володимир Остапчук, інспектор міста 1+1. Ви рятувальник, як вас звати? Василь, дуже приємно. А можна вас на секундочку? Скільки ви років працюєте рятувальником? Ціле життя. Та ви вже багато людей врятували? Бачите, а ось є дівчинка, яку звати Ярина. Це, до речі, наші агенти, які спеціально перевіряли, наскільки ви відреагуєте швидко на те, що ось цей молодий чоловік на ваших очах буде її топити. І нічого. Чому ви я не відреагували? Бачу. Ви бачили і? Бачу, все чую. І? Все нормально там. Все нормально там? Вона могла скільки разів потонути вже? Тричі. Тричі. Ви ніяк не відреагували. Все ніяк. Під контролем. Не було все під контролем, тому що вона тонула. У нас є відео навіть. Ну, ось дивіться, Андрій душить, намагається потопити Ярину. Ось це відбувається, ось на цій доріжці, біля вас, ви ж тут сидите. Ну, закашлялася дівчинка. Закашлялася дівчинка? Вона падала, вона кашлялася, а людина в жовтій яскравій футболці сиділа, бачила, чула і не реагувала. Титул найхолоднокровнішого рятувальника пану Василю гарантований. А у вас були вже прикрі випадки? Не було, але після сьогоднішнього це лише питання часу, я вам чесно скажу. Це прикро, ми обов'язково проведемо своє внутрішнє розслідування, зробимо висновки.
Для мене кращим висновком будуть відгуки відвідувачів. Що тобі подобається найбільше в цьому комплексі? Ну, те, що тут зручно, бо є всі умови. Крім басейну, є ще сауни, різновид саунів, є спортзали. Часто ви буваєте в цьому комплексі? Часто. Практично це школа моя, в якій я навчалася ще, будучи такою, як зараз моя онкологічка. Багато років тому в цій школі сталася аварія. І шкільний басейн перетворився на руїн. Мої мешканці кажуть, що прекрасно знають, що тут було. Потрощені вікна, розбиті стіни, куча шприців. Але кілька років тому нинішні власники акваторії ризикнули і вклали аж 30 мільйонів гривень для того, щоб сьогодні тут був сучасний спортивно-оздоровчий комплекс. У нас є так званий експрес-тест води. Зараз буде всім в басейні цікаво. Усі 4 показники в межах норми. Купатися можна. Можете не боятися водички. Все. Підемо купатися. Все. Тільки не тупіться, я вас прошу. Бо буде Василь не врятує. Врятує, врятує. Просто Василь не готовий, що його сьогодні буду прям телебачення знімати. Не один Василь не готувався. Попри заборони на кожному кроці, я вже майже півгодини перебуваю в басейні без шапочки в сухих шортах. А мені досі ніхто не зробив зауваження і не відправив у душ. Я вже готувався до стрибка у воду, аж раптом... Ви були в душі? Ну, нарешті! А я вже думав, що не почую цих слів. За секунду до того, як стрибнути в воду, пані Богдана запитала, чи я був в душі. І молодець, бо це була ще одна провокація. Тому зараз я піду прийму душ і нарешті попірнаю. Тут басейн насправді класний, мені подобається, що тут він для різних вікових груп. Там є для дітей, тут для дорослих, глибина майже 3,5 метри. Отак, тут у нас, на жаль, кількість плюсів дорівнює кількості мінусів. Тому інспектуємо далі. Спортклуб під назвою «Акваторія». Доки я інспектував басейн, мій таємний агент влаштував у тренажерному залі провокацію, аби перевірити, чи стежить черговий тренер за безпекою клієнтів. Андрій підходить до штанги і лягає качати м'яз. Та схожа ситуація вийшла з-під контролю. І штанга притисла агенту груди. Минає секунд 30, перш ніж це помічає ні, не тренер, а звичайна клієнтка. На щастя, Андрія врятували. Але де весь цей час був тренер? Пішли з'ясовувати. Це спортивний зал. Нас тут знову вітає Віталій, так? Да? А ось, значить, це Андрій, наш таємний агент. Можна чергового тренера? Ярослав, так? А чого ви так ходите? В спортзалі отак всі ходять? Отак. Жарти жартами, але через вашу халатність наш агент ледь не став калікою. Чому ви не допомогли Андрію, коли його притисло штангою? Я не бачу. Як це не бачу? Ви ж черговий, ви мали все бачити. До речі, оце було на цій лавочці, вона одразу поряд. Одразу з місцем, де повинен бути черговий. Повинен бути, але не було. І це могло завершитись трагічно для нашого агента. В той час був клієнт, я не міг достатньо уваги приділити. Так, чекайте, якщо ви черговий, то ви не можете брати собі клієнтів? У нас тільки має дивитися запитання. Так, просто на даний момент у нас нема багато клієнтів. Людина заробляє гроші і робить іншу людину калікою, так я розумію? А у вас немає родичів серед рятувальників в вищому залі, брата Василя? Немає. Бо він точно так само, як ви, нічого не робив. А як щодо умов, в яких тренуються клієнти? Я, до речі, відмічу тут гарна вентиляція. Єдине, що я хочу вам дати пораду для вологого прибирання, особливо остаткування. Я цю річ побачив в Торонто, в Канаді. Там в кожному спортзалі є спеціальний такий куточок з дезінфекторами. У вас є та річ? Так. Якщо є, це дуже круто. До речі, її, мабуть, використовують, тому що тут уже немає більшості. Це дуже круто, це реально дуже круто. Якщо я вже в тренажерному залі, то я, звичайно ж, не можу особисто не спробувати трохи підкачати банки. Улюблені гантелі українських чоловіків.
Влад Яма, це Качок Челендж. Я викликаю тебе на дуель. Зустрінемось в спортивному залі за місяць, подивимось, хто з нас накачається більше. Після спортзалу хочеться релаксу. І в цьому комплексі є унікальне місце для відпочинку та оздоровлення. Зайдемо ще і туди. Ви думаєте, що я в дзені? Я в соляній кімнаті. Хоча за своєю формою вона більше нагадує таку соляну капличку. До речі, тут не літають навіть мікроби, тому що повітря майже стерильне завдяки ось цій солі. Ви бачите, що стіни викладені ось такими цеглинками. Ось такі соляні кімнати дуже добре, кажуть, допомагають тим, в кого хвороби верхніх дихальних шляхів або серцево-судинні захворювання. І я вже сижу тут 5 хвилин, мене навіть на губах зібралося трошки 7. Мені не вистачає лише 2 речей. Це текіли і лайм. А так можна навіть стіни лизати. Клас. Двері закриті. Дуже круте повітря, до речі. А звідки прийшла взагалі ідея соляну кімнату тут зробити? У нас така специфіка регіону, що у нас багато людей хворіють некросами на захворювання верхніх дихальних шляхів. Це через те, що тут виробництво. Тому що тут місто хіміків. І справді, останні кілька століть Калуш мав славу міста соливарів. Тут виробляється близько 1/3 всієї промислової продукції Івано-Франківської області. І за останні півстоліття було побудовано десятки хімічних підприємств. І екологія, звісно, бажає бути кращою. Тому ми вирішили зробити таку соляну кімнату, вона користується популярністю. Тут звідки сіль? Солотвино. Солотвино? А чому не звідси? Тут калійна сіль, а в Солотвино саме лікувальна сіль. Та сіль, що видобувалася в Калуші, вона використовувалася для виготовлення добрив. Використовувалася? Так, то зараз вже нічого добування не ведеться. Виявляється, підприємства із видобутку калійної солі, які раніше давали роботу всьому місту, тепер становлять серйозну загрозу. У нас є Домбровський кар'єр, але дуже гаряча тема, тому що може прорвати і може нести досить таку велику небезпеку. 10 років назад Калуш були оголосили зоною стихійного лиха. Так. Та ви що? Так. Через оцей кар'єр? Саме через кар'єр? Домбровський кар'єр, так. Ми обов'язково з'ясуємо, чим саме кар'єр загрожує Калушу. Адже, можливо, саме у цьому і криється основна причина обвалу міста в рейтингах. А поки я озвучу висновок інспекції спортивно-оздоровчого комплексу «Акваторія». По-перше, хочу вас похвалити. Тут є величезний басейн, і тим більше ви дозволяєте школярам під час навчання безкоштовно відвідувати уроки плавання в вашому басейні. Це круто. Мені сподобався спортзал, в якому все нове. У вас є соляна кімната. І для оздоровлення це теж дуже круто. Однак, сфера послуг – це завжди робота з людьми. І сьогодні мої агенти влаштували вам декілька провокацій. І якби все було в насправді, в нашій команді я б не дорахувався 2 колег. Але це могли бути б звичайні клієнти. Такого бути не може. Ви несете кримінальну відповідальність за ту людину. Саме тому, враховуючи очевидні плюси і несподівані мінуси, які я не хотів тут побачити, програма «Інспектор міста» вирішує, нічого вам не вручати. Але я дуже хочу, щоб ви виправили ці помилки і за місяць під час повторної інспекції червона, а не чорна табличка була у вас тут. В принципі, всі зауваження були справедливими і об'єктивними. Дякую. Дякую вам. Дякую.